прошлом году, когда в позапозе, в прошлом году, когда я катался тут на самокате и на своем велике, то было не очень удобно. А сейчас тут есть кирпичи, и по ним можно кататься и на роликах, и на велике, хоть на гироскутере, да хоть на квадрокоптере. Гданцівський реконструюють рік. Через роботи гуляти по ньому було небезпечно. Проте перетворення дуже цікавило громадян. Найбільш допитливі навіть намагалися ламати паркан. Аби показати проміжні результати та зробити людям свято, у парку влаштували день відкритих дверей. За техніки безпеки поставлений забор. Наразі ми проведемо вам невеличкий інструктаж щодо поводження у парку та пройдемо. Якщо будуть у вас питання, ви можете задавати, ми будемо з радістю відповідати, але перш за все просимо вас бути уважними, особливо до дітей. Доріжки, алеї, найбільша кам'яна вишиванка, чистий берег, охайні дерева та кущі, квіти та багато зелені. Свіжий Гданцівський радо зустрів відвідувачів. То, що були тут хащі, що я боялась навіть з велосипедом і з ребенком тут пройти, то мені подобається. Смотрите, ландшафт який. Я навіть не бачила, що тут такий красивий ландшафт. Що тут можна прийти, постелити в якесь покривало і відпочити з сім'єю. Мені, наприклад, мені дуже подобається. І я довольна, що я буду ходити з внуками, недалеко живя, ходити гуляти тут. І з гіроскутером, і з роликами, і з велосипедом. Парк відвідало кілька тисяч людей, і це тільки у першій половині дня. Після обіду почалася злива, від якої ховалися в альтанках на березі річки. Засмутив гостей лише міст, який раніше з'єднував Гданцівський парк та Мершавцева. Його торік розібрала мерія, а зібрати не поспішає. Ми також дуже чекаємо, тому що дуже багато роботи зроблено наразі, дуже багато роботи буде зроблено ще. Але коли почне заїжджати важка техніка для будівництва мосту, може бути це розрухи. Ми також цього не хочемо, але дуже переймаємося. Автор та ініціатор робіт у парку – народний депутат України Костянтин Усов. Загалом в оновленому Гданцівському з'являться 23 зручних альтанки, сучасна система освітлення та відеоспостереження. Лавки для відпочинку, бігові та велосипедні доріжки. Підрядники вже побудували найбільший у місті майданчик для вигулу та дресирування собак. А центральну площу прикрасила велетенська алея вишиванка. Всі роботи виконані на 65%. Будівельники обіцяють завершити реконструкцію цьогоріч. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко, Микола Нечипуренко, Перший міський.